Ось ми проводили обрізку такої яблуньки, сорт її Антоновка. І ось дивіться, який у неї був центральний провідник. А я вам розповідаю, мені не подобається центральний провідник. Ми його взяли і отсюди отак викинули. У майбутньому, оце наша буде гілка основна, ось вона. Вона була плодовим списиком, квіточку удалили. І отак вона переведеться. Тут будуть плоди, і тут будуть плоди. Ця гілочка стримається, а це в майбутньому основна. Знімемо плоди і уберемо. І оце в нас буде симетрично на північ іти ось гілка в оцей простір. Тому от мені не подобається основний центральний провідник, так як пише книжка. У нас достатньо тут міста для того, щоб сформувати і зробити в майбутньому красиве дерево, розкішне. Таке, як оце ось. Це дерево в діаметрі 5 метрів займає. От йому біля 30 років, і у вас у майбутньому воно плодоносить і плодоносить. Але всі дерева, вони прищепа, основа основу їх дичка. Ось вона наскільки потужна. Ось видно, де робилася біля самої землі. Де, який об'єм товстий. Для цього дерева не посуха, ніхто тут їх не поливає, ніякої води їм, тільки обробіток проходить. Ось груша теж така, в її теж ось посередині знаходилася гілка яка ось, вона якби, її теж взяли і викинули. В майбутньому розведеться, грушу тяжко розводить у різні сторони, тому ці операції потрібно робити з малку. І все, і у вас ось яка. Буде чаша йти. І те, що там кажуть, не всі дерева піддаються. Піддаються всі. Якщо ведмедь їздить на велосипеді, то не всі ведмеді піддаються. А тих тільки що учать. Добре. Ось дивіться. Яблунька. Це путівка. Ох, вітерець, який в нас тут. Дивіться, яка красива. День-два і обробиться садок, і буде красивий, гарний садок.